Через погодні умови ситуація під час різдвяних свят була близька до надзвичайної. Рясний сніг, що перейшов у дощ, і як наслідок обледеніння всього міста. Комунальні служби Южного працювали без вихідних для того, щоб зберегти порядок і безпеку мешканців на наших вулицях. Накануне було проведено кілька совещань, учитывая, що новогодні праздники, в основному люди відпочивали, ну, кроме городских служб. Я хотел бы, кстати, поблагодарить, пользуясь случаем, работников наших, в основном, трем городских предприятий. Это «Экосервис», это «Юштранс» и это, конечно, МЖКЦ. Где действительно эти люди, несмотря на праздничные дни, у нас даже 7 числа, в Рождество, у нас дороги были расчищены, все основные. Мы действительно, ну, наверное, невозможно идеально все выполнить, потому что очень большой объем работы. Тот, кто в эти дни был в Одессе, я думаю, ему было с чем сравнить, в каком состоянии был город Южный, как было, допустим, сделано у наших соседей. То есть действительно мы сосредоточились на всех основных направлениях, где ходят люди, на основных дорожках, главное, на городских дорогах. Они у нас были действительно в таком состоянии ухоженном. На балансі комунальних підприємств 8 одиниць техніки. Вона у справному стані. Технікою комунальники працюють в основному вночі, щоб не створювати незручностей для южненців. На сьогоднішній день комунальні служби справляються самостійно, не звертаючись по допомогу до містоутворюючих підприємств. Також в планах управління житлово-комунального господарства придбання додаткового обладнання для розчищення снігу. Сипучих сумішей, закуплених управлінням попередньо, наразі вистачає. Почти тонна топлива использована, там 860 литров за эти дни, и 62,5 тонны сыпучих смесей было использовано этими тремя предприятиями по работе по городу. Ну, на Юштрансе больше всего, потому что это были основные дороги, вот у них песчано-соляная смесь, мы видели, поэтому дороги у нас, в принципе, сухие были. Попереду хрещенські морози. Як правило, в цей період нас чекає погіршення погодних умов. Управління житлово-комунального господарства планує роботу наперед. Тож очікуване зниження температури до мінус 8, сніг, дощ і ожеледиця не застануть наші служби зненацька. В эти выходные уже спланирована наша дальнейшая работа. В воскресенье будут выведены люди, и дороги будут основные переведены в порядок. Там уже потом посмотрим понедельник, вторник, рано утром. Уже виконана була ще частина мероприятий для того, щоб ми тут ізбіжали тут сильного обледенення. Велика кількість автомобілів у дворах через відсутність парковок ускладнює роботу комунальних служб. Щорічно у ЖКГ звертається до власників автівок з проханням не залишати свій транспорт на проїжджій частині. Ведь когда есть непогода и видно, что идет снег, вы уже можете быть уверены, что скоро на улицах начнет работать коммунальная техника. И когда автомобили стоят там, на центральных дорогах у нас, на Гюльского десанта, там, на проспекте Мира, на проезжей части, просто большая такая просьба, просто давайте вот уважать наш город, для того, чтобы мы качественно могли приводить в порядок городские дороги, городские территории. Ну, в эти дни не надо оставлять транспорт на центральных проезжих частях, там, где работают потом мусороуборочные машины. Потому что это возникает всегда проблема. Мы там потом не, у них, у людей просто не получается качественно потом действительно это все почистить. Очень большая просьба к владельцам автомобилей, вот уже выходные дни, у нас так по прогнозу вот, ухудшение погодной обстановки, пожалуйста, на выходные не оставляйте машины на центральных проезжих улицах, в местах подъезда спецтранспорта, потому что ну, это наш город, давайте в нем создавать удобные такие условия, комфортные для жизни, чтобы коммунальные службы могли качественно выполнить свою работу. Окрім доріг та прибудинкових територій, за які відповідають комунальні підприємства в місті, також є території, які закріплені за підприємцями. Саме бізнесмени повинні стежити за тим, щоб місце біля об'єкту підприємницької діяльності перебувало в чистоті і не створювало загрозу для життя і здоров'я городян. Вокруг кожного павільйона, там, магазина віддільно стоящого є прикріплена за ним територія, закріплена, на якій його відповідальність наводити порядок. Це буде наше требування. І, скажімо, ті, хто ленится это делать, ну, наверное, будет наше тоже соответствующее отношение к ним в других вопросах. Також начальник управління житлово-комунального господарства Дмитро Любівий звертається до юрниці з проханням про співпрацю. Жителям, звісно, є якісь замечання, є якісь, можливо, якісь недоработки. Давайте обращаться, давайте говорити. Будемо знати, будемо розбиратися. То ми зараз ще проведемо багато різної роботи, яка в дальнейшому буде приводити до того, щоб у нас проще вести діалог по любым вопросам с жителями, чтобы им проще было с нами общаться. Вот. И кроме того, я думаю, что внедрение определенных мероприятий с точки зрения там, технологий мы сейчас отрабатываем, они нам просто позволят тоже многие вещи оперативно решать.